Шановні друзі, слава Ісусу Христу! Я зізнаюсь вам, що за майже півтора роки нашої роботи, нашої такої команди, яка сьогодні представить вам концерт барокової музики, це вперше ми спостерігаємо таку кількість глядачів і слухачів. З одного боку, можливо, це через те, що дійсно півтора роки нашої роботи дали нам можливість познайомитися з тими, хто в Дрогобичі ходить саме на наші концерти. Я бачила сьогодні таких на вулиці. Я рада бачити від імені, я думаю, всіх виконавців, які сьогодні виступатимуть. Скажу, що рада бачити і тих, хто сьогодні вперше на нашому концерті. Тому я трошки познайомлю вас із тим, що буде відбуватися. Я буду дуже коротко, адже я думаю, немає великого сенсу представляти ті твори, які сьогодні звучатимуть в цьому надзвичайно атмосферному приміщенні, саме там, де вони і звучали кілька століть тому. Сьогодні мова піде про епоху бароко, це 18 століття європейської музики. Саме в таких приміщеннях відбувалися концерти, і це вже були концерти духовної музики, яка була ближче до світської, вона була насичена емоційністю, трагедизмом. І ви знаєте, в цій атмосфері, саме в такій атмосфері парафіяни 18 століття приходили під час не тільки служби, їх ставало більше на музичній частині подібних концертів. Що говорити, якщо треба спочатку послухати, яка музика звучала в 17 столітті в цих стінах. І відкриває нашу програму твір, який певна, що майже у більшості композиторів західноєвропейських того часу був у репертуарі. Ну, скажімо так, духовні твори – це обов'язкова складова палітри композиторів тих часів, а твір, який прозвучить першим, мабуть, найвпізнаваніший. Найвпізнаваніший він в інтерпретації саме цього композитора Джованні Карболезі. Толі відміряли його небагато років життя, всього лише 26, але цей твір він написав наприкінці свого життя і написав його, завершив майже перед своєю смертю. Джованні Карболезі «Стабат Матер». Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу ще наголосити на тому, що в нашому концерті представлені два солісти і палітра їхніх голосів, майже співзвучна тінь, яка була, скажімо так, в моді у 18 столітті. Багато композиторів писали для найвищого чоловічого голосу – це контртенор. А ці партії могли співати жінки із тембром мецо-сопрано. Сьогодні в нашому концерті представлений такий жіночий і чоловічий голос. Отже, друзі, я буду трошки вам говорити про те, про що йдеться в номері. Зараз буде четвертий номер. Як сумувала і страждала благочестива мати, коли бачила руки сина прославленого? Хто може не поспівчувати матері Христа, спостерігаючи страждання він разом із сином? Отже, Джованні Карболезі, кантата «Стабат Матер», номер 4, виконує Ельнара Аніелі. Thank you.
чоловіку кохання, дай мені відчути силу страждати і сумувати разом з тобою. Примусь боїти серце моє у любові до Христа Бога і з тобою бути у злагоді. Джованні Приболезі, кандидата, слава Матері, номер 7, виконує до мене місця. Thank you.
програмі звучатимуть дві частини також дуже відомого католицького гімну. Його назва має грецьке походження, відомий з давнини, але серед кримічів існувало більше 200 варіантів мелодії. Були варіанти тексту. Серед композиторів, які писали гімн за цим текстом, дуже багато відомих, але саме цей твір став найвідомішим, як Вівальді «Глорія». «Глорія» була написана цим композитором, верніше цього композитора називали Рудольф Падре, через те, що він змінив свою долю священника на повну поневіряльну долю оперного композитора, але його духовні твори, вони дійсно можуть стати індульгенцією цього композитора. Один з найвеличніших духовних творів Вівальді є «Глорія». Отже, друзі, «Глорія» номер 8, «Глорія». Антоніо Вівальді, «Глорія», номер 10.
Тебе, Бога, прославляємо, або Тедеум. Ще один гімн відомий з ранніх християнських часів. Навпаки, багато композиторів мали його в своєму творчому портфелі, серед них і найвідоміший представник епохи бароки Георг Фрідріх Гендель. Найпопулярніша арія з цього Тедеума є другою за популярністю молитвою після «Отче наш». І звучить вона так: «Дігнаре Одомі, сподоби Господи в цей день без гріха зберігтися нас, помилуй нас, Господи, помилуй, віруємо, що ти прийдеш судити нас і просимо, допоможи рабам твоїм, від дорогоцінною кров'ю викупити». Георг Фрідріх Гендель, Тедеум, виконує Тедеумися. Thank you.
Признаюсь вам, шановні друзі, що вже середина концерту, а я досі хвилююся. Ми завжди хвилюємося, коли організовуємо такі концерти, чи буде взагалі публіка, чи прийде слухач. А зараз ми хвилюємося, чи не піде виявитися антракту, тому ми вирішили, що антракту не буде. Ми продовжуємо нашу програму. І зазвичай я розказую кілька цікавих фактів про ті речі, які звучать в програмі, але сьогодні мене попросили трошки швидше. Адже до тих творів, які ми зазвичай виконуємо в наших програмах, сьогодні буде 4 прем'єри. Як прем'єри? Для тих, хто виконує, це не прем'єра, але ми намагаємося в кожному концерті щось додати, щось новеньке. Новеньке для міста Дрогобич. Те, що Дрогобич іще не чув у виконанні наших солістів дружин. І сьогодні це буде Джуліо Качіні. Ну що представляти? Аве Марія. Thank you.
У музиці епохи бароко бере свій початок такий жанр, як опера. Майже всі ті композитори, які сьогодні звучали в наші програми, мали в своєму творчому портфелі десятки опер, в тому числі і Генди. А зараз будуть звучати уривки з опер. Найчастіше композитори брали за основу грецьку міфологію. Отже, трішки зачитаю, про що буде йтися в Аї. Листя ніжне, густе, дорогого мені платана. Через тебе доля мені відкрилася. Вихори, грози, урагани не порушить повік спокій твій мирний. Повіки не збурять тебе громи та вітри. І це буде Арія Ксеркса з одноіменної опери Георга Фрідріха. Thank you.
я притіка, радик я і притіку вишній цвіт душі моєї, доле сувора нещадка, скорботи серцю немає сильнішої. Притіка, почуй мій голос, все марно, немає надії, немає втіхи, я знову один. Oh,
Thank you.
Oh.
Подякувати від імені тих людей, які складають більшу частину нашої концертної групи, нас троє, хто приїхали зі Сходу, вже більше року тому, я сьогодні в Дрогобичі. Тому ми щиро дякуємо Дрогобичу, дрогобичанам, які прийняли нас в свою родину і досить допомагають нам. І, звичайно ж, подякувати хочу цьому Руславу, завдяки якому сьогодні ми тут, ми закриваємо тут свій концертний сезон. Друзі, можна фото давати. Я хочу представити учасників сьогоднішнього концерту. Партія фортепіано, а також клавесину, орган завжди з нами виконує Олена Дмитрієва. Співати, промовляти. Тому велика подяка вам.